Вітаю, друзі! Ми продовжуємо наш інформаційний марафон «Непереможний вітер». Сьогодні ми спілкуємось з Олександром Кашлаковим, керівником Центру культури і довкілля міста Слов'янськ. Пане Олександре, вітаю вас! Вітаю! І спілкуємось ми з вами у Кропивницькому. Наскільки я знаю, що центр вже діє тут. Це така непересічна історія і кейс для нашого регіону. Розкажіть, будь ласка, як вам вдалося здійснити таку релокацію? Взагалі, релокація будь-якого закладу, особливо комунального закладу, це дуже важка річ. І, звичайно, юридична наша адреса в місті Слов'янську. Ми продовжуємо працювати, продовжуємо виплачувати заробітну платню, продовжуємо підтримувати працівників культури, продовжуємо нашу дистанційну роботу. Зараз в нас і керівні наші органи, дехто знаходиться в інших містах, але заклад культури зі Слов'янська, він приїхав в Кропивницький не випадково. Ми мали дуже плідні стосунки з активістами, з тренерами з міста Кропивницького впродовж 2021 року. І мали сюди такі ознайомчі візити, де досліджували гуманітарну сферу, сферу культури. Це було влітку минулого року. Саме тому для нас Кропивницький – це не є така якась тера інкогніта. Це є місто, де ми побачили дендропарк, ми побачили тюльпани краще, ніж в Голландії, ми побачили людей щирих, відкритих до співпраці. Саме тому я свою родину евакуював сюди, і після того, як ми побачили, скільки допомоги надає Кропивницький, як йдуть на контакт працівники культури, громадські діячі, працівники місцевого самоврядування, для нас не було такої проблеми вирішити саме куди. Більшість обласних структур евакуйовані в Дніпро, а ми поїхали трохи далі, але не так далі, як там Західна Україна. На заході України також знаходяться наші працівники. Ми працюємо дистанційно. У нас налагоджені під час за 2 роки пандемії дистанційні форми. Люди працюють з людьми саме там, працюють з тими, хто переїхав зі сходу України, ті, хто переїхав з інших областей. Але за рішенням нашого керівництва, нашої військової адміністрації міста Слов'янська, нам дозволили дистанційну роботу, тобто нас не зачинили, ми приносимо користь там, де є така можливість. Саме тому Кропивницький – це наша поки що домівка. Ми дуже вдячні всім кропивничанам і жителям Кіровоградської області. Дуже вдячні за підтримку. Чи вдається тут вже якусь діяльність провадити за вашим прямим напрямком, тобто те, чим раніше займалися у Слов'янську? Насправді, після 2014 року громадська активність на сході України була дуже велика, дуже висока. Ми зробили вже напрацювання взаємодії з міжнародними донорами, з партнерами в різних програмах, від культурних до інфраструктурних. Ми навчилися подавати заявки, звітувати, виконувати роботи, створювати проєктно-кошторисні документації, робити те, що нам не притаманно, наприклад, працівникам культури, ми не є там інженерами, ми не є економістами, але багато з наших структурних підрозділів, вони вже таку практику мали. Я прийшов у сферу культури з громадської діяльності, я працював в профспілках і також є керівником громадської організації «Слов'янський культурний центр Задзеркаля». Він працює з 2004 року вже офіційно, а взагалі 20 років, як ми молодими хлопцями зібралися для того, щоб створювати нову українську музику, там якісь перформанси на сході України. Ми шукали такі маленькі групи і виводили їх на рівень там фестивалів на кшталт там «Червона рута» чи там «Молода Галичина», ось такого плану, шукали, щоб українська музика лунала на сході України навіть з 2000-х років. Але, звичайно, за 20 років ми трансформувалися, і взагалі Центр культури для нас, ми розробили разом з
нашими колегами зі Львова, нашу стратегічну таку політику, нашу стратегію розвитку, нашу візію. І разом з колективом ми побачили, що комунальний заклад – це не просто місце, де приходять люди, там щось дивляться, якусь виставу чи приходять на ялинки. Це, перш за все, центр соціальної активності, громадської активності, громадянської активності. І кожного року ми втілювали якийсь проєкт. Ну, спочатку ми започаткували молодіжний центр, ми його робили на кошти приватні взагалі, ну, на власний кошт, будемо так казати. Потім наші партнери з ЮНІСЕФ, Всесвітнього дитячого фонду, побачили, що ми працюємо, ми такі завзяті, будь-де беремо участь, і вони запропонували свою допомогу. Потім, коли центр пропрацював 2 роки, місто каже, ну, давайте ми, може, зробимо його комунальною структурою. Окремо не робили, тобто в нас з'явився такий структурний підрозділ молодіжний центр «Арт-простір Happy Hub», і його він існує зараз в інтернеті. Наші хлопці, дівчата волонтерюють зараз в Данії, в Польщі, в Румунії і, ну, в різних місцях. В нас в області 134 молодіжних центри, і за результатами рейтингу за 2021 рік ми посіли перше місце серед малих громад Донецької області. Тому є чим пишатися і є що зберігати. Це дуже, коли ви кажете про релокацію, треба було його зберегти. Потім до нас доєдналася керівниця громадської організації «Платформа підтримки осіб старшого віку «Вік щастя» Наталя Бондаренко. Вона прийшла, запропонувала свою допомогу. Ми поспівпрацювали трохи і в минулому році започаткували такий наш структурний підрозділ «Центр розвитку дорослих». Там, де центр освіти дорослих, є освіта, є їхнє дозвілля, є можливість проводити не лише, як то кажуть, там вечори відпочинку, а є можливість проводити навчальну роботу. У нас для бабусь, дідусів, для людей там 50+, 60+, 70+, є курси комп'ютерні, там практика скандинавської ходи, і вже ви бачили в різних джерелах, що ми вже це втілюємо у Кропивницькому, бо керівниця цього структурного підрозділу сказала: Олександре, куди ви, туди і я, ось будемо там робити цю справу разом. В нас також був створений центр підтримки волонтерства, і ми завершили велику програму з ПРООН, і з грудня минулого року у нас з'явився такий структурний підрозділ, де ми серйозно говорили про волонтерство за 5 напрямками. Це волонтерство у культурі, волонтерство з інформаційної підтримки, волонтерство у сфері медицини, волонтерство екологічне і волонтерство у громаді, що ми корисного можемо зробити. Тож, на другий день війни ми вже мали повноцінний такий волонтерський хаб з людьми, майже 100 людей, які горіли, хотіли допомагати, і ми саме цим і займалися до повної евакуації, ну, поза минулого тижня. Тобто вже керівництво вирішило, що знаходитися людям в Слов'янську вкрай небезпечно, тому ми підкорилися, і зараз у Кропивницькому, ну, наша команда десь близько з 15 осіб, це наші працівники, працівниці, вони знаходяться саме тут. А взагалі в нас колектив немаленький, більше 50 людей. Лише 2 знаходяться за кордоном, інші працюють в Україні. Скажіть, чи вдається вже реалізовувати ось ці такі глобальні напрацювання, які у вас є? Можливо, десь застосовувати цей досвід тут, у Кропивницькому? Ну, звичайно. Ми в громадській діяльності, ну, ми, по-перше, багато з моїх працівників мають кваліфікацію молодіжних працівників Інституту сімейної політики, Міністерства молоді і спорту України. І ми, звичайно, завжди підтримуємо зв'язки з різними молодіжними центрами. Коли ми приїхали сюди, нас підтримали місцеві активісти. Ми спочатку користувалися, ну, так, надзвичайною допомогою коворкінгу Гончаренка центру. Дуже вдячні за те, що вони не тільки надали нам, ну, такі якісь
інтелектуальний прихисток, але й допомагали у розміщенні і допомагають. І вже 2 місяці ми розуміємо, що ми вже такі гості, які вже самі можемо допомагати, але вони продовжують і порадами, і зв'язками, і контактами нам допомагати. По-друге, я представляю сьогодні навіть Асоціацію молодіжних центрів України. Це асоціація, яка збирає молодіжні центри з усіх областей. І напередодні початку вторгнення Росії, у цієї війни, ми збиралися у Запоріжжі і створювали програму розвитку, як ми будемо розвиватися, як ми будемо співпрацювати з різними міжнародними організаціями. Я є головою ревізійної комісії цієї організації, тому без мене вони нічого не роблять, але мене знають. В областях, і коли ми зайшли у Центральноукраїнський державний будинок технічної художньої творчості, де розташована така одна з локацій громадської організації молодіжний центр Кіровоградської області. Звичайно, ми отримали надзвичайну підтримку Олени Рутюнян, яка є керівницею будинку технічної творчості художньої і є організаторкою цього молодіжного центру. Сподіваємося, що ми також зможемо принести їй користь. Це проєкти, які, будемо так сказати, гостьові проєкти. Ми прийшли чим допомогти, ми не хочемо сидіти, ми хочемо працювати з першого дня і так далі. Тому деякі наші структурні підрозділи, на кшталт віку щастя, вони вже працюють на підґрунті відкритих безкоштовних майстер-класів на базі Гончаренка-центру. Молодіжна робота і робота із дітьми і родинами з дітьми ведеться на базі вокзальна 14. Це там, де розташований один з гуманітарних центрів. І ми, те, про що я казав, одне з наших завдань було приїхати у Кропивницький не як гості, не як... Я дуже не люблю і я проти того, щоб називали нас і таких людей, як ми, біженцями. Ми не біженці, ми внутрішні переселенці у своїй країні зі своїми обов'язками, зі своїми можливостями. І за ці роки співпраці з міжнародними донорами в нас є зв'язки. Наприклад, ми реалізовували програму молодіжного активізму в Донецькій, Луганській, Харківській області разом з організацією «Фонд професійний розвиток Харкова». І коли я побачив в новинах, що вони зі станції метро, просто вони там живуть зараз, і на сьогодні, вчора ми зателефонували, вони ведуть всеукраїнський проєкт, я телефоную, кажу, а чому немає Кропивницького? Вони немає Кропивницького, бо в Кропивницькому немає координатора. Я говорю, він вже є, давайте будемо спілкуватися. А ви когось там знаєте? Я говорю, знаємо, будемо робити. І саме тому ми започаткували вже в Кропивницькому, з квітня працюють локації так званого проєкту «Спільно точки зустрічі». Це безпечні прихистки, де родини з дітьми, молоді люди, підлітки, діти зможуть знайти підтримку психоемоційну, психологічну, гуманітарну. І в безпечному місті поспілкуватися, провести захід, щоб бодай на 1 годину там відволіктися від того, з чим вони приїхали саме у Кропивницький. Перша локація відкрилася на вокзальній 14 у Центральноукраїнському державному будинку технічної і художньої творчості. Наступні локації, які ми відкриваємо, може цього тижня встигнемо, якщо ні, тоді з першими днями травня ми розпочнемо роботу в школі номер 6 НВО, 6-му, тут в самому центрі, в серці Кропивницького, завдяки співпраці і меморандумам, які були підписані між закладами і організаторами. І ще одне – це Центральноукраїнське професійно-технічне училище імені Федоровського біля епіцентру. Там розташовані такі густонаселені мікрорайони, де проживають переселенці. Наразі в нас основне таке завдання – це запропонувати людям все ж таки вийти з якогось свого світу, вийти з цієї емоційної камери, в якій вони живуть. Дуже багато людей, ми знаємо, що більше, майже 70 тисяч вже зареєстрованих переселенців, може більше, інформація кожного дня змінюється.
наразі ми розуміємо, що таких людей майже вдвічі-втричі більше. Бо є люди, які не отримують допомоги, не реєструються. Але в таких, коли родина знаходиться у скрутному становищі, це дуже, дуже відображається, це відлуння на дітях. Тому я хочу звернутися до всіх, хто зараз у Кропивницькому, з якої області ви не приїхали, до місцевих кропивничан, до жителів Кіровоградської області. Фонд «Професійний розвиток Харкова» спільно за підтримки ЮНІСЕФ буде втілювати декілька проєктів у Кропивницькому. Ми хочемо, щоб ви до нас завітали, побачили, які люди працюють з вами. Надзвичайні. Це волонтери, волонтерки з міста Кропивницького, працівники культури, викладачі, психологи, які проходили ретельний відбір, проходили такий собі кастинг, що навіть із тебе такі кастинги не проводило, але це люди, які радо погодились працювати з дітьми, з підлітками на цих локаціях. Один з найзатребуваніших таких наших проєктів буде школа у Валізі. Це наша така вигадка, бо насправді ми отримали від ЮНІСЕФ підтримку у вигляді методичних таких наборів, де педагоги, психологи, ті, хто працює з дітьми, можуть з картонного, такого паперового коробки дістати майже всю школу. Тобто це майже справжній клас, який розрахований і на школу початкову, і на середню, і на дорослу. Тому до нас приходять і кажуть, ви знаєте, ми б хотіли, навіть якщо ми займаємося в онлайн-школі, ми б хотіли зустрітися зі справжнім учителем. І ми будемо все робити, щоб вчителі Кропивницького також відчували цю віддачу. І зробимо такий собі розклад маленький. Всі наші локації мають прихистки, всі наші локації мають бомбосховища. Для того, щоб люди, які мають якісь побоювання з того про безпеку дітей, ЮНІСЕФ і ми як координатори на містах, це наше перше завдання – обрати такі локації, де є бомбосховище, де є можливість батькам швидко забрати дітей з занять, якщо вони окремо там займаються, де батьки можуть отримати інформаційну допомогу, гуманітарну допомогу, тобто це і якісь речі, гігієнічні набори. Особливо ми будемо фокусуватися на допомозі молодим матусям там, де є в родинах малюки. Тобто це і місяці, і до 2 років. Може так, це вони знайдуть на цих точках зустрічі багато корисного для себе. Тож це один з проєктів. І завершити таку презентацію проєктів хочеться нашою ідеєю. І я не знаю, вона ще не втілилася, але хочемо і втілити – це створення такого допоміжного незалежного гуманітарного штабу, гуманітарної точки «Кропивницький схід». Тут в Кропивницькому дуже багато людей з Донецької, Луганської, Харківської областей. І ми об'єднуємо зусилля для того, щоб, по-перше, бути корисним у самому Кропивницькому і не навантажувати гуманітарну сферу. Тому «Кропивницький схід» – це наш травневий проєкт, який ми будемо втілювати і сподіваємося на вашу підтримку також, що ви нам допоможете розказати про нього всій Україні. Обов'язково. Але мені здається, що ось те все, про що ви говорите, ось ця важлива робота з інтеграції переселенців у життя, якесь нормальне, так? Вона могла би бути ще потужнішою, якби у вас була інтеграція роботи, можливо, з місцевою владою. Чи є вона вже, чи є якісь напрацювання, і які у вас є потреби такі нагальні, які б могли зробити роботу ще ефективнішою? Дивіться, ми маємо різний досвід, і ми є такою не молодою громадською організацією, не молодим утворенням як комунальний заклад, і ми вже не женемося за яскравими офісами, за великими там приміщеннями. Звичайно, ми зараз на базі наших друзів, партнерів, вони дозволяють нам проводити цю діяльність, і ми як центр культури, ми пройшли діджитал
госпіталізацію ще позаминулого року, якось напередодні цієї епідемії, вона була чи не була, я вже не знаю. Підготувалася. Я вже не знаю. Тобто, ну, так сталося. Щось, знаєте, от, ну, просто так по життю, що ми на один крок були попереду подій, які були. Але не дай Боже, щоб це повторилося, ми готові від цього досвіду відмовитися. Але коли ми пройшли діджиталізацію, ми можемо працювати зі своїми працівниками. Ми змогли вивести декілька комп'ютерів, у нас велика технічна база. Ми змогли вивести з міста частину документації там і технічних засобів. Звичайно, ми не везли великі такі там комплекти апаратури, бо, ну, справді ми не знаємо, коли ситуація нам дозволить проводити якісь акції, перформанси такі яскраві, гучні. Тому ми, звичайно, ми зараз ведемо переговори про приміщення, де можливо було б розгорнути широку гуманітарну роботу. Ми працюємо з Польщею, Чехією, Угорщиною, з Нідерландами, з Великою Британією. Тобто там є наші колеги, наші партнери, які 2 місяці допомагали нам у гуманітарній роботі на сході України. Зараз вони кажуть, ми з вашим переїздом, ми не відмовляємося, ви можете підтримувати або локальні громади, там, де ви знаходитесь, або зробити якусь частину роботи спрямовану на схід України. Саме тому ми, звичайно, шукаємо приміщення. Бачимо зусилля громадських активістів у Кропивницькому. Це дійсно потужно і, ну, таких викликів ще не було. В нас в 2014-му вже є досвід роботи з переселенцями, з людьми в травмі, із втратами, і у людей, які, ну, втратили все. В нашій команді є зараз і люди, які приїхали з Маріуполя, є люди, які приїхали з Волновахи, є люди, які приїхали з Слов'янська, Краматорська, з Ізюма. Декому є куди повертатися, декому ні. Але ми сподіваємося, що, ну, наші потреби не будуть якимись такими захмарними. Ми дуже вдячні обласній військовій адміністрації, бо з усіма департаментами мали змогу переговорити. І до кого не зверталися, від обласного гуманітарного штабу до керівництва області, ми ніде жодного разу не почули «ні». Можливо, десь якісь питання треба розглянути, ну, але ми будемо сподіватися, що ми не засмутимо Кіровоградську область, кропивничан, так, щоб ми якось не з того боку на нас подивилися. Тому потреби в нас які? Інформація, доступ до ЗМІ, в нас потреби для гуманітарного штабу, а інше розміщуємося. З житлом проблема. З житлом постійно розпочинається проблема, бо ми розуміємо небезмежні можливості і житлового фонду, і волонтерів, які вже вигоріли. Це найперша наша, ну, таке біда, бо і наші волонтери, і місцеві волонтери, і соціальні працівники, вони вже віддали набагато більше, ніж могли взагалі собі уявити. Тому ми будемо сподіватися, що будемо також зараз втілювати програму підтримку волонтерства разом з ЮНІСЕФ, і ми допоможемо навіть місцевим волонтерам отримати новий ресурс. Ми позитивні, сонячні, сподіваємося, що зі сходу України сюди також прийде позитивна енергія. Це дійсно так, тому що, ну, це відчувається, що ви прийшли, щоб не тільки так знайти прихисток, а й принести користь. Так. І ми дуже вдячні вам за цю історію, за ваш приклад. Я сподіваюся, що ми обов'язково побуваємо у вашому новому приміщенні. Я вірю в те, що воно буде. Я також сподіваюся. Дякую за те, що запросили. Непереможний вітер. І ми також, ми зі сходу України, в центрі, в серці України знайшли собі нову домівку. Сподіваємось, не надовго, але добро залишиться тут. Обов'язково. Дякую вам. Дякую. Нашим глядачам я нагадаю, що в ефірі інформаційного марафону «Непереможний вітер» ми продовжуємо вас інформувати про те, як Кіровоградщина адаптується до нових реалій життя. Залишайтесь з нами.